одна колена. Друзі співають всі, танцюють теж, хто ліпше всіх буде вболівати, отримає приз. Хто постійно знімає вас всі? Сестра, тому... Я трохи поняв. Дивіться, вас познайомлю. То моя сестра Наталя, то моя сестра Таня, то я третя сестра, три донечки, три квіточки. Темні дівчинки, гарні. Цитати від батьків, ви так поняли, так? І так зустрічайте, будь ласка, Оксана, співаємо і плескаємо. Поїхали!